Бізнеси з країною-агресором. Чому Україна знову купує російську електрику? Держдеп за Байдена. США продовжать економічну та військову допомогу Україні. Коли настане весна? Що спрогнозував харківський бабак Тимко? Актуальні та важливі події дня оглянемо у випуску новин. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Новий політичний сезон у парламенті. Верховна Рада сьогодні урочисто відкрила п'яту сесію. Пріоритети на наступні півроку – незмінні зменшення тарифів, реформа судоустрою та розвиток промисловості. Ну, чи проголосували нардепи сьогодні, бодай, за один документ для досягнення цих цілей та що так палко обговорювали в кулуарах, розкаже Ксенія Барвіненко. Державний гімн у виконанні національного хору імені Верьовки на честь старту нового політичного сезону. Так, депутати відкрили п'яту сесію парламенту. Але не всім судилося в новому скликанні працювати в старих командах. Лави «Слуг народу» порідчали. Виключення народного депутата України Дубінського Олександра Анатолійовича із складу депутатської фракції політичної партії «Слуга народу». Олександр Дубінський потрапив під санкції США, але його вже колишні колеги по фракції кажуть, таке рішення ухвалили не через дії США, а через шантаж нещодавнього товариша. Пан Дубинський здійснює шантаж. Це я зараз цитую пряму мову пана Давида Арахамії. Він шантажує керівництво фракції, він шантажує всю фракцію тим, що люди, які є афільовані чи, як то сказати, фоловери його, так і його політичної діяльності, вийдуть з фракції і тим самим обезкровлять її, так і не дадуть 226 в підсумку коаліції. А в кулуарах тим часом обговорювали інше, але не менш скандальне рішення. Україна почала знову закуповувати російську електроенергію. Їм наплювати на українську енергетику, на українського шахтаря, на українського енергетика, на українське майбутнє, на 13 тисяч загиблих. Тому що купувати електроенергію в агресора – це знущання. Ми вже були на газовій голці від Російської Федерації, а тепер нас хочуть посадити на електричний стілець. В Зекоманді намагалися виправдатись. Мовляв, і купуємо потроху, і рішення це тимчасове. Це імпорт електричної енергії зараз десь займає приблизно 3-4% від нашого споживання. Дуже важливо, щоб ми цей місяць пройшли. І в цьому місяці імпорт дійсно буде допомагати нам збалансувати нашу систему. І для нас пріоритет номер один – це щоб в кожній домівці було світло і тепло. В березні місяці вже, сподіваємося, буде потепління, відповідно, такої потреби не буде. Але не всі депутати у такі виправдання вірять. Кажуть, Україна в змозі забезпечити себе електроенергією без імпорту з країни-агресора. У нас є атомні станції, ГЕС, гідроелектростанції, ТЕС, зелена енергетика. Тобто ми виробляємо більше електроенергії, ніж ми фактично можемо експортувати. Нам потрібно обмежити будь-яку купівлю будь-яких електроносіїв з Російської Федерації, тому що це країна-агресор, з Білорусі, тому що нам потрібно запроваджувати санкції проти недемократичного режиму Лукашенка. Та поки що санкції за команда спромоглася запровадити проти Нікарагуа. Через те, що ця центральноамериканська держава відкрила в окупованому Криму почесне консульство. Ксенія Барвіненко, Богдан Савруцький та Володимир Самченко. Новини телеканал «Інтер». В «Укренерго» не бачать законних підстав відмовлятися від імпорту російської електроенергії. Про це повідомили на сайті Національної енергетичної компанії. Мовляв, учасникам ринку на аукціонах мають пропонувати всю доступну спроможність міждержавних перетинів, зокрема із країни-агресора. Більше новин у нашому економічному блоці. Нацбанк в очікуванні 2 мільярдів доларів від Міжнародного валютного фонду. Українська влада продовжує вести перемови з місією МВФ про перегляд програми кредитування. Цьогоріч очікують 3 транші по 500 мільйонів доларів. Решта коштів має надійти у 2022 році. Про це заявив очільник НБУ Кирило Шевченко. Минулого року на підтримку української економіки через пандемію коронавірусу МВФ погодився виділити 5 мільярдів доларів. Перший транш на понад 2 мільярди Україна отримала одразу. Ще 2 на 700 мільйонів доларів мають надійти цього року. Тож у підсумку замість 5 запланованих мільярдів доларів Київ матиме лише 3,5.
Збори акціонерів «Мотор Січі» незаконні. Такого висновку дійшли у Нацкомісії з цінних паперів та фондового ринку. Там повідомили, організацію заходу перевірили, але законних дій щодо скликання та проведення загальних акціонерних зборів не виявили. Зібрання 31 січня намагалися провести китайські інвестори. Захід не відбувся. На місце прибула група народних депутатів та СБУ. За інформацією спецпризначенців, вони запобігли спробі рейдерського захоплення підприємства. Україна готує до запуску на орбіту власний супутник дистанційного зондування Землі. Про це повідомив очільник Міністерства з питань стратегічних галузей промисловості Олег Уруський. Йдеться про супутник «Січ-2-30», який розробляють у Державному конструкторському бюро «Південне». Апарат призначений для отримання цифрових зображень поверхні Землі у видимому і ближньому інфрачервоному діапазонах, а також для моніторингу параметрів магнітосфери планети. Запуск запланований на кінець року. В Україні знову здорожчало пальне, вчетверте за останні три тижні. Цього разу цінники підскочили у середньому на 12-14 копійок за літр. Великі мережі АЗС підняли ціни на бензин та дизельне пальне у межах 20-90 копійок за літр. Відтепер середня вартість бензину А92 по країні становить 25 гривень 57 копійок за літр, А95 подорожчав до 26,6 гривень за літр, дизельне паливо – до 25,99 за літр. Услід за хлібом подорожчують зернові, овочі та фрукти. Про це повідомили в Асоціації «Український клуб аграрного бізнесу», врахувавши прогнози НБУ щодо зростання інфляції до 7-8% навесні. Не виключають вітчизняні експерти підвищення ціни на м'ясо на 5-10% унаслідок подорожчання кормів. Анастасія Старовойт, новини, телеканал «Інтер». Після трагічної пожежі в одному з пансіонатів для літніх людей на Харківщині, яка сталася 21 січня і забрала життя 15 мешканців, в Україні продовжують перевіряти подібні установи, як державні, так і приватні. Лише на Львівщині за два місяці пожежники мають оглянути майже 400 таких об'єктів. І частину вже проінспектували, а результати шокують. У цьому двоповерховому алко- та наркореабілітаційному центрі зараз 45 постояльців. Два роки поспіль ними опікується громадська організація, керівник якої раніше також вилікувався від наркозалежності. Перевіряти заклад приїхали пожежники разом із правоохоронцями. Відповідно, ознайомтеся з наказом, з посвідченням на право проведення такої перевірки. Оглядати будівлю починають із кімнати, де сплять чоловіки. Відразу й перші порушення. Світильник має бути на негрючій основі. Це вже є тимчасова ділянка електромережі. Що забороняється? Це є перша причина виникнення пожежі. На горищі дерев'яні меблі та картонні коробки. Їм тут не місце. Ці дроти, да, вони мають бути прокладені, сховано під штукатуркою або в металорукавах, відповідно до безпосередньо до пристрої. Порушення пожежники виявили і в підвалі. Тут звалено шини та легкозаймисті матеріали. Забороняється, тому що вони, по-перше, є токсичні, по-друге, вони ліквідовуються різними горючими матеріалами. У вас таких немає, щоб ліквідувати таку пожежу. І вона дуже є токсична і підніметься всі випари, якщо буде горіння, нас по будівлі вверх, що, відповідно, створить загрозу для людей. І найголовніше, в будинку на вікнах зачинені грати, немає додаткових виходів евакуації, а це грубе порушення протипожежних норм. Керівник закладу обіцяє все виправити. Ми справимося, зробимо так, як нам сказали. Ну, ми звиняємося, звісно, що в такому стані все. Але ми хочемо, щоб цей дом, він якби далі служив людям, бездомним, наркозалежним. Допомагати готові й постояльці. Для багатьох із них це другий дім. Не боїмося, знаю, що ми виправимо всі ці, все, що у нас не так, все це ми виправимо. І просто ми навіть раді, що якось привернули. Підказки, правильно? Так, привернули увагу людей до цієї проблеми. Прийшли, розказали, що неправильно, і будуть змінені, все зроблено, все доведено до такого рівня, який повинен бути. Виявлені порушення, кажуть рятувальники, типові для таких закладів. Наразі центру зробили попередження і дали два місяці, щоб усе виправити. При повторній перевірці уже штрафуватимуть або ж закриють заклад. Христина Шенко, Юрій Голубінка. Новини, телеканал «Інтер», Львівська область. 2394 нових випадки інфікування COVID-19 зафіксували в Україні минулої доби. 156 людей померли, 11,5 тисяч одужали, повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Найбільше захворілих у Києві, на Івано-Франківщині та Запоріжжі.
До подій на Східному фронті. Снайпер бойовиків застрелив українського військовика. Це сталося в районі Турецька. Пораненого бійця доправили до шпиталю, але врятувати його життя не вдалося. Загалом, минулої доби окупанти порушили режим тиші 5 разів. Зокрема, у передмісті Авдіївки російські найманці гатили з гранатометів різних систем. Неподалік Новомихайлівки застосували стрілецьку зброю, а біля селища Пищевик – гранатомети. Про долю бійця, який зник у зоні ООС, досі нічого не відомо. У штабі не відкидають, що армієць перебуває на території непідконтрольній уряду України. Боєць ще напередодні під час чергування на одному з опорних пунктів. Поліція Донеччини заочно оголосила про підозру бойовику. 42-річний уродженець Бахмута був конвоїром у таємній в'язниці окупантів «Ізоляція». Встановили, що фігурант викрадав та катував цивільних. До лав бойовиків чоловік вступив на початку 16-го року. Його призначили охоронцем Донецької катівні. Він та інші бойовики тримали бранців у нелюдських умовах, катували електричним струмом та застосовували фізичне насильство. До в'язниці кидали українських військовиків та мирних жителів. Серед потерпілих були жінки та літні люди. У справі про катування є вже 5 фігурантів. Спотворена географія. В Італії у шкільному підручнику написали про референдум у Криму та автономність Донбасу. Зокрема, зазначили, що на окупованому півострові буцімто відбувся референдум про приєднання до Росії. А Донецьк і Луганськ стали автономними через етнічну суперечку українців та російської меншини. Це дослівно. Про російську агресію жодного слова. На викривлену інформацію у посібнику відреагувало посольство України. Звернулися до італійського Міносвіти з вимогою вплинути на ситуацію. В МЗС закликали українців повідомляти про подібні випадки спотворення української історії. Зброя для України. За Байдена США продовжать надавати її нашій країні, включно з летальною. Це у телефонній розмові з керівником МЗС України пообіцяв новий держсекретар США Тоні Блінкен. Подробиці його заяв з'ясував Дмитро Анопченко. Головний меседж, який озвучив новий керівник Держдепартаменту, а говорив він телефоном із вітчизняним міністром закордонних справ Дмитром Кулебою, США продовжить економічну та військову допомогу Україні. Причому це включатиме і летальні озброєння, додає важливу деталь українське МЗС. Тоні Блінкен також обговорив питання, яке його прес-служба сформулювала як, цитую, «важливість збереження Україною прогресу у боротьбі з корупцією». Неформально тут у Держдепі пояснюють, що за цим важким бюрократичним формулюванням стоїть стурбованість незалежністю НАБУ. Водночас з ініціативи міністра Кулеби порушили і питання про ймовірність візитів на найвищому рівні. Йдеться про поїздку Володимира Зеленського до Вашингтона, насамперед, яку в його команді вважають абсолютним пріоритетом, яка готувалася, але так і не відбулася за Трампа. У Києві також виношують ідею запросити в майбутньому Байдена відвідати Україну. У Держдепі сказали, що взаємні візити, в принципі, можливі, але в той момент, коли дозволятимуть коронавірусні обмеження. Офіційний Київ також хвилює, що Байден і досі не поговорив із Зеленським телефоном. Це коротка розмова, привітання з перемогою, але в адміністрації президента покладають на неї багато сподівань і чекають, що виникне певна хімія між двома політиками. Ноту із проханням про організацію такого дзвінка відправили одразу. Станом на зараз у протоколі Білого Дому існує черга із заявок країн. На таку телефонну розмову, кажуть, українська пропозиція у пріоритеті. Тобто телефонна розмова між Байденом і Зеленським має всі шанси відбутися. Ну і у Держдепартаменті також повідомляють, що керівники зовнішньополітичних відомств обговорили Донбас і Крим. І тут є важливий момент, який пояснюють неофіційно. Частина команди Байдена є прихильниками того, щоб залучити Америку до перемовин у нормандському форматі. Ще раз підкреслю, це поки що лише пропозиції, але є шанс, що четвірка, переговори якої відверто буксують, за Байдена теоретично може стати п'ятіркою. І якщо це відбудеться, то можливий прорив. Штати відіграватимуть куди значнішу роль, ніж за минулої владної команди у процесі врегулювання ситуації на Донбасі. Але це ще питання не однієї розмови з американцями, телефонної, як зараз, і, ймовірно, особистої. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».
Понад 200 затриманих біля Московського міського суду. Там триває суд над опозиціонером Олексієм Навальним. Прокурори вимагають для нього реального ув'язнення терміном до 3 років. Офіційно політики закидають шахрайство у великих розмірах, за що раніше дали умовний термін. Наприкінці січня одразу у кількох великих містах відбулися акції на підтримку Навального. ЗМІ назвали їх наймасштабнішими за весь час. Також у січні, після повернення політика до Росії, з Німеччини фонд боротьби з корупцією оприлюднив розслідування про палац Путіна площею 68 гектарів і вартістю близько мільярда доларів. У суді Навальний заявив, що справа сфабрикована через його політичну діяльність. До державного перевороту у М'янмі доклав руку Кремль. Про це повідомляє видання Forbes. Там нагадали, що за 10 днів до захоплення влади військовими до країни прибував Сергій Шойгу, голова Міноборони РФ. Він саме зустрічався з головнокомандувачем Збройних сил М'янми, якого учора проголосили новим очільником країни. Під час візиту домовилися про постачання до М'янми російської зброї. Військовий переворот влаштували за кілька годин перед тим, як лідерка демократичного руху Аун Сан Су Джі мала формувати новий уряд. Саме її партія здобула більшість голосів на недавніх парламентських виборах. Зараз очільниця під арештом. Хунта обіцяє провести нові вибори через рік після закінчення надзвичайного стану. Вакцину від COVID-19 отримали більше американців, аніж підхопили сам вірус. Від початку епідемії у США зафіксували 26 мільйонів і 200 тисяч випадків зараження. Водночас одну або дві протиковідних дози отримали на 300 тисяч американців більше. Щодня у Сполучених Штатах роблять понад 1 мільйон щеплень, і це найвищий показник серед решти країн світу. Привілеї для вакцинованих у дії. Естонія з 1 лютого не вимагає самоізоляції для мандрівників, які отримали щеплення від коронавірусу. Стосуватиметься це і тих, хто приїздить з поза меж Євросоюзу. Дещо змінили правила подорожі і інші країни ЄС. Як саме, розкаже Олена Абрамович. Уже перехворіли на коронавірус чи отримали щеплення? Ласкаво просимо до Естонії. Такими заголовками рясніє західна преса. Талін одним із перших у ЄС запровадив преференції для вакцинованих. Щоправда, українців це не стосується, бо кордони Євросоюзу досі закриті для третіх країн. Мова більше про естонців та мешканців ЄС, які подорожують за межі блоку. З 1 лютого 10-денна самоізоляція та тест на COVID-19 не є обов'язковими для осіб. Зокрема, і тих, хто прибув із Великої Британії та Північної Ірландії або третьої країни, які постраждали від COVID-19 і минуло не більше 6 місяців з моменту початку їх лікування. Отримали щеплення COVID-19 не більше 6 місяців тому. Вакцинованим особам потрібно буде мати з собою паспорт імунізації або довідку про вакцинацію. Загальноєвропейський зразок таких документів поки що не розроблений, але саме він може невдовзі стати перепусткою на європейських кордонах. Схожу практику нещодавно запровадила і Румунія. Щоправда, там від карантину звільняються ті, хто вже перехворів на коронавірус. І мова теж лише про мешканців ЄС. Відкривати шенгенські кордони для негромадян Євросоюзу в Брюсселі не поспішають. У червні Єврокомісія запропонувала перелік країн, куди можна було б дозволити ненагальні поїздки. Відтоді цей список, на жаль, ставав дедалі коротшим і коротшим. Наш пріоритет – знизити розповсюдження вірусу та рівень інфікування. За рекомендацією Єврокомісії, протягом останнього тижня країни ЄС лише ускладнювали умови подорожей. Так, усі тепер вимагають тест на ковід від тих, хто повертається з третіх країн. А ще без вагомої причини не випускають за межі блоку. Тепер мету поїздки треба детально обґрунтувати прикордонникам. У мене довідка, прізвище, ім'я, підстава, чому я туди їду. Це має бути вагома причина та інформація про тестування на коронавірус. Прикордонникам зараз складніше, бо вони мають з'ясувати, чи це просто поїздка до родичів або на відпочинок, чи насправді необхідний політ. Якщо раніше інтерв'ю тривало секунд 20, то тепер 5-10 хвилин.
Навіть мотопоїздки не лише в аеропортах, а й на дорогах всередині Євросоюзу. Бо більшість країн блоку тепер класифікуються як особливо небезпечні ковідні зони. Вони позначені на картах Єврокомісії темно-червоним кольором, згідно з новою класифікацією. Їздити без нагальної потреби туди теж заборонено. І робити тест на коронавірус потрібно як перед подорожжю, так і опісля. З Брюсселя Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Ну а кількість інфікованих на COVID-19 у світі знижується вже 3 тижні поспіль. Про це заявили у Всесвітній організації охорони здоров'я. Там переконані, що вірус удалося взяти під контроль попри зростання захворюваності ще в багатьох країнах світу. Очільник ВООЗ Тедрос Гебрейсус застеріг держави зі значним зниженням випадків COVID від послаблення карантину та закликав і надалі дотримуватися заходів безпеки, аби вакцинація мала швидкий та ефективний результат. Третій тиждень поспіль кількість нових випадків інфікування COVID-19 зменшується. Це свідчить про те, що цим вірусом можна керувати, навіть маючи нові варіанти в обігу. І якщо ми продовжимо застосовувати ті ж перевірені заходи громадського здоров'я, ми зможемо запобігти інфекції і врятувати життя. 4-денний робочий тиждень запровадять в Іспанії. Уряд затвердив пілотний проєкт із 3 вихідними. Такий експеримент у країні триватиме 3 роки та обійдеться Іспанію 50 мільйонів євро. Ці гроші влада виплачуватиме компаніям, які скоротять робочий тиждень. Водночас за зменшені 32 години роботи платитимуть своїм працівникам таку саму заробітну плату, як і раніше. Так, влада намагається збільшити продуктивність співробітників без збитків для роботодавців. Червоні ліхтарі більше не світитимуть у центрі Амстердама. Мерія столиці Нідерландів хоче перенести будинки розпусти в іншу частину міста, куди саме поки що не повідомляють. У такий спосіб, за словами депутатів, спробують перезавантажити туризм і змінити тип мандрівників. На думку мера Амстердама Фенке Хапсеме, натовпи людей відвідують середмістя лише для того, аби повітріщатися на секс-працівниць. Центр Парижа підтопило. Рівень води у Сені піднявся вище 4 метрів. Вода накрила набережну, де містяни зазвичай відпочивають, а також сусідні дороги та підземні переходи. Місцева влада оголосила про небезпеку повені через швидке підвищення води. З кінця минулого тижня в столиці та в інших регіонах Франції йдуть зливи. Останній масштабний потоп у місті стався 2016 року. Тоді Сена піднялася до позначки у 6 метрів. На північ України сунуть морози зі снігом, натомість на півдні – відлига і дощі. У західних та північних областях температура впала до мінус 12, а на дорогах центральних регіонів рух транспорту ускладнили ожеледь і мокрий сніг. У ДСНС просять водіїв бути уважними за кермом. Лише на Кіровоградщині за минулу добу рятувальники витягли з кюветів майже 20 машин. Більшість – вантажівки. Допомоги також потребував водій шкільного автобуса, який розвозив дітей після уроків. Машину, яка застрягла на розмитій дощем дорозі, довелося буксирувати. Дощі сьогодні очікують також у Дніпропетровській, Херсонській, Запорізькій областях та на сході країни. Там потепліше до плюс 8. В Первомайську на Миколаївщині сьогодні горів великий будівельний супермаркет. Полум'я охопило площу у 4 тисячі квадратних метрів. Вогонь уже локалізували, але на місці продовжують працювати підрозділи надзвичайників. Зайнялося через одного з відвідувачів, який розлив займисту речовину у відділі лакофарбових товарів і підпалив її. А коли охорона намагалася затримати його, ще й напав на одного з охоронців із сокирою, вдаривши його по голові. Зрештою, зловмисника наздогнали і затримали. Проти нього відкрито кримінальне провадження за умисне пошкодження майна та замах на вбивство. Сьогодні у багатьох країнах світу відзначають День бабака. За традицією, цього дня тварина віщує, коли настане весна. Все залежить від того, чи побачить бабак свою тінь. У Сполучених Штатах найбільш відомий бабак, його знають всі, це панксватонський філ із Пенсильванії. А от в Україні є свій, його теж всі знають, це Тимко, він мешкає у Харкові. І що він розказав цього року, розкаже Світлана Шекера.
На біостанції Каразинського університету щороку 2 лютого картинка однакова. Журналісти, студенти і дим від вогнища. Під пильними поглядами хранительниця Бабака дістає пухнастика з будиночка. Той трохи упирається. Ну що? Говорить, весна уже наступає. Ну а по ділу? Весна у нас буде рання. Через 6 тижнів буде тепло. Да? Ну, так що всі чекаємо ранньої весни. Тож Тимко навіщував ранню весну і дав відповідь на ще одне важливе запитання – як краще вберегтися від коронавірусу. Перед ним поставили на вибір гирю, яблука, пляшку з вакциною, ракету «Марсохід» та м'якого почекуна. І тричі випускали Тимка, дивилися, що обере. Витримка. Все-таки, ну, все-таки видержка. Да. Надо ще подождати чуть-чуть. Між спортом і выдержкой. То есть первый раз он побежал в спорт, значит, мы не забываем о том, что здоровый образ, занимаемся спортом, гуляем на воздухе. Ну и все-таки ожидаем, надо немножко еще подождать. Біологи кажуть, Тимко прокинувся ще 2 дні тому. І взагалі, за його зовнішнім виглядом, 4-річний гризун, хоч і трохи незадоволений, та то більше через характер, все ж таки товстенький та ситий. А це означає, будуть сили пережити весну. Откормлений. Все хорошо, спав спокійно, тобто проблем не було. І що все-таки, сподіваємося на поповнення, так літо ми його женили. Та цього року поповнення в родині Тимка Третього навряд чи буде. Його дружина Ліда взимку занедужала. Вона не спить і худіє. Вот. Она не спит зимой. Да, мы ее поддерживаем вот, как уже основным лекарством для сурков, это печенька и сгущенка. К счастью, они хотя бы, вот там у нас две такие подруги, они понемножку, но едят. И, безусловно, не смогут размножаться. На биостанции, кажуть, прогнозы тимків, хоч и жартівливі, та все ж здійснюються. Его прогнозы справджуються відсотків на 80, ми всі знаємо. Бабак не помиляється, погода підводить. З приводу всіх інших прогнозів, ну, вони збуваються практично всі, 100%. Виконавши свою місію, Тимко Третій провів фотосесію і пішов досипати до весни. Світлана Шекера, Олександр Яновський, новини, телеканал «Інтер», Харківська область. Далі трохи космічних новин. Пентагон охоронятиме космічні бази на місяці. Міністерство оборони США та НАСА домовилися про співпрацю. Вони об'єднають зусилля для дослідження супутника Землі. Ну а рішення ухвалили через агресивні дії Росії та Китаю. У космосі йдеться про використання Кремлем протисупутникової зброї, засобів встановлення перешкод та інших ворожих технологій. А от компанія SpaceX до кінця року здійснить перший комерційний політ у космос. Стати одним із перших пасажирів уже зголосився американський мільярдер Джаред Ісаакман, гендиректор платіжної системи Shift4. Він також придбав квитки ще для 3 інших учасників. Їхні імена поки що невідомі. Перед польотом екіпаж пройде курс поглибленого навчання та тренування. На навколоземній орбіті корабель пробуде кілька днів і зрештою приземлиться біля узбережжя Флориди. І це всі повідомлення випуску. Остаточні підсумки дня рівно о 20-й годині підіб'ють подробиці. Ну а ми з вами побачимося завтра о 17:40. На все добре.